Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Дронами камікадзе та артилерією. Увечері неділі ворог атакував Нікопольщину, повідомляє обласна військова адміністрація. Неспокійно було у Мирівській громаді, та найбільше від росіян дісталося райцентру, кажуть владці. Постраждала 66-річна жителька Нікополя. Вона у лікарні в стані середньої тяжкості. Також є руйнування, зокрема понівечені 2 медзаклади, 15 осель та 14 господарських споруд. У Дніпрі встановили вікна у будинках, які постраждали від російської ракетної атаки по місту 4 червня. Про це повідомляють у департаменті житлового господарства. Бригади працювали у 7 багатоповерхівках в районі вулиці Робочої. Там у мешканців вилетіло 118 вікон. Щодо балконів, балкони ми не склемо. Наша задача – усунути аварійність, скажімо так, щоб в квартиру не потрапляв дощ і в квартирі було тепло взимку. Графіки будуть жорсткішими. Найближчими тижнями світло в українських домівках можуть вимикати надовше. Про це заявили в «Укренерго». Чому, скільки доведеться жити в такому режимі та що про це думають дніпряни, дізнавалася наша Ніколь Савченко. Запасаємось терпінням, павербанками, генераторами. У найближчі кілька тижнів світла в наших оселях може не бути довше, особливо вечорами, в години пікового споживання електроенергії. Про це днями заявили в «Укренерго». Та чи готові до цього жителі Дніпра? Пані Олеся каже, точно ні. Ну, не дуже приємно, тим більше з дитином на руках, як би, складно нам. Ми уходимо, світ, виходить, включають, приходимо, світу немає. Как-то так. И так постійно? Да. Ну вот последние дни, да, именно так. По 2-3 рази в день, ну это уже, я думаю, слишком. А ось пані Дар'ю довші графіки відключень не лякають. Так, свечу зажгла, свечу і все. Я розумію, що це потрібно. Все розбито в нас. Що люди повинні це розуміти. І терпіти. Саме головне, щоб ми побіділи. Переживемо. Та готові чи ні, але без графіків нині ніяк, запевняють «Укренерго». Там розповідають, у найближчі кілька тижнів ситуація в нашій енергосистемі буде важчою. Будуть графіки відключень. До того ж, з 11 ранку до 11 вечора ці графіки будуть ще дещо більшими, ніж під час решти доби. І така ситуація буде продовжуватися приблизно до кінця липня. Тому впродовж півтора місяця треба готуватися до того, що графіки будуть з нами. В «Укренерго» пояснюють, на тривалість відключень найбільше впливають три чинники. Особливості ремонту на енергоблоках атомних електростанцій. Їх традиційно проводять влітку. А також обсяг імпорту електрики та погода. У спеку споживання світла підвищується. Тож фахівці вкотре закликають свідомо споживати електроенергію. Радять не користуватися енергопожирачами – кондиціонерами, електрочайниками, пилососами, фенами, бойлерами. А ще краще – завчасно обирати найменш вимогливі девайси. Коли ви обираєте при купівлі цього приладу, ви можете, там є такий, умовно кажучи, графічний супровід, де користувачу одразу зрозуміло, до якого класу енергоефективності належить цей прилад. Тобто ви можете там більш енергоощадний прилад купити зараз, але за більші кошти, але ви потім протягом його, можна кажучи, життєвого циклу, ви будете заощаджувати за рахунок того, що в нього кращий клас енергоефективності. Фахівці також радять перевести свою оселю на тариф день-ніч. Для цього треба обзавестись двозонним лічильником. Ми з 11 вечора до 7 ранку ми отримуємо електрику вдвічі дешевшу. Тобто зараз 4,32, поділили на 2, отримали цей тариф. Якщо ми можемо, там, умовно кажучи, можна включати бойлер, щоб він просто протягом ночі він нагрівся. Можемо, якщо там пральна машина не заважає, якщо вона тиха, то можна на ніч перенести прання. А ще енергетики закликають економити електроенергію у пікові години – з 8 до 10 ранку та 6 до 9 вечора. Ніколь Савченко, Данило Варава, Ілля Кононов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Історичний тиждень. 25 червня Україна очікує на початок перемовин щодо вступу в Європейський Союз. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, ЄС уже затвердив переговорну рамку. І в Брюсселі саме з цього питання буде українська делегація. Десятиліття Україна саме до цього йшла. І цей результат – це особистий результат кожного, хто обрав для себе 24 лютого Україну, хто бореться заради нашої держави.
хто зміцнює Україну всім, чим необхідно. Моторошна аварія у Кривому Розі. Там, на перехресті вулиці Нікопольське шосе та проспекту Металургів, зіткнулися вантажівка та мікроавтобус. Про це інформують в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. Внаслідок удару постраждали 21 пасажир та водій маршрутки. Потерпілих ушпиталили. У соцмережах з'явився коментар кермувальника фури, де він розповів про причини інциденту. Я зупиняюся і пропустити. Наразі протимання, що там стояли. У Дніпрі під час пожежі на вулиці Дитинства постраждав літній чоловік. Про це повідомляє управління ДСНС області. Там у приватному секторі горів будинок, а ще хатні речі та господарська споруда. Полум'я охопило площу у півсотні квадратних метрів. Потерпілого з травмами відвезли до лікарні. Поклала тіло до валізи, вивезла на дачу та забетонувала. У Кривому Розі за вбивство 10-річної дівчинки затримали її матір. Про це інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Правоохоронці кажуть, вбивство дитини сталося під час сварки. Далі жінка намагалася приховати правду та заплутати слідство. Повідомила, що донька не повернулася додому, нині ж зловмисниця в ізоляторі. Їй загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Так, аж лампок з навушниками, штани спортивні, олімпійка. Важко дихає, ні на що не реагує та втрачає свідомість. Так себе поводить тварина під час перегріву. На вулиці спека, тож дніпряни намагаються допомогти чотирилапим. Ставлять миски, тарілки та пляшки з водою. Розміщують їх і в центрі міста, і на подвір'ях. Ми поспілкувалися з тими, хто турбується про тварин, і запитали у ветеринара порад, що ж робити, якщо пухнастому стало погано. Деталі у сюжеті Антоніни Чуйко. Літо, на подвір'ї плюс 30. Дніпряни від спеки рятуються як можуть – кондиціонерами та прохолодними напоями. Але тварини не можуть самостійно дістати навіть води, тож про них турбуються місцеві. Друге літо поспіль для свого будинку ставить тарілки з водою Дар'я. Дівчина каже, що з дитинства батьки навчили її турбуватися про тварин. Зараз літо, дуже спекотно, їм ніхто не може допомогти, я так допомагаю. Деякі підтримують, не всі, але більшість підтримує та теж допомагають. Турбуються про тварин не лише у дворах будинків, а й посеред міста. Працівники магазинів і кав'ярень залишають біля своїх приміщень миски з водою. Водичка є постійно. Дівчата кожного дня виносять водичку. Якщо холодно, то вона внутрі. Якщо тепло, то вона завжди на дворі і змінюється кожну годинку, щоб вона була чистенька, смачна, це фільтрована вода. Ми любимо наших собачок, кішечок, пташок, всіх, хто п'ють нашу водичку. Підтримує таку ініціативу пані Вікторія. Вона власниця мальтези Асті. Жінка говорить, воду з собою бере завжди, адже зі своєю улюбленицею гуляє часто. Та додає, коли бачить у кав'ярнях тарілочки для тварин, приємно дивується. У місті дуже багато кав'ярень, котрі піклуються про тваринок на прогулянці і виставляють на подвір'ї мисочки з водою, що дуже класно, дуже круто. Для бездомних це взагалі важливо, бо у них немає змоги десь взяти, попити водички, там, окрім калюжі, щось таке. Тому це дуже круто. Фахівці зазначають, тваринам вода потрібна постійно, адже у таку спеку вони просто можуть загинути від перегріву. А все через те, що їхня звична температура тіла 38-39 градусів. Коли підіймається до 41, білок розщеплюється. Це може бути смертельно. Тварина, вона пушиста, вона дуже так не сильно спокійно, нормально переносить жару, і тому вода має бути постійно в свободному доступі, чиста, не з-під крану. Вуличним тваринам майже ніде брати воду. Може, десь знайдуть там конденсат з кондиціонера і та поп'ють. Тому вони, вуличні тварини, дуже частіше страдають від перегріву. Які ж симптоми перегріву? Ваш улюбленець важко дихає, знесилений, ні на що не реагує.
реагує та втрачає свідомість. За таких ознак варто терміново діяти, наголошує ветеринар. Перше, що необхідно зробити, це змочити пузо. Можна навіть взяти якесь там простирадло, полотенце, що є під рукою, дуже сильно змочити з водою та покласти на тварину. І таким чином ви зможете вдома в домашніх там умовах знизити температуру. Фахівець додає, у приміщенні воду варто міняти від 2 до 4 разів на добу, а на дворі – кожні 2 години. А ще, виходячи з дому, не забудьте прихопити трішки питної, бо невелика краплина може врятувати життя тварині. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Синяк плямистий. На Дніпропетровщині знайшли рідкісну рослину. Вона характерна для таких країн, як Туреччина, Вірменія та Азербайджан. А от в Україні її зустріти майже неможливо. Фото опублікувала у соцмережах ботанікиня Світлана Кияк. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Побачимось!